Давайте посмотрим, как Порошенко Россию в новогоднем поздравлении поздравлял. С Новым годом, 2017. Дорогі українці, ми подолали шок від руйнування частини індустріального потенціалу, спричиненого військовою агресією. Так само, як і від ворожого закриття Росією ринку для наших товарів від торговельної та транспортної блокади. І вперше в історії не купили жодного кубометру газу з Росії. І це великий крок до енергетичної незалежності нашої держави. Бездумне політичне протистояння може дуже легко повернути економіку назад в піке, політику занурити в анархію, а країну зробити легкою здобиччю агресора. І від імені всієї України вітаю вас, наші співвітчизники, дорогі брати і сестри в Криму, Севастополі та окремих районах Донеччини та Луганщини. Російська окупація – це тимчасово. Ми обов'язково об'єднаємося, і все буде добре. Слава Україні! І з Новим роком! Все припомнил Росії, все! Подписывайся на канал, дальше будет только интересней.